складає 28 міністрів. До складу парламенту виходять 168 парламентарів. Офіційна мова – французька. І 60 діалектів. Почесним консулом України у Республіці Кот-д'Івуар є Захар Хайман. Економіка Кот-д'Івуара базується на експортуванні какао, бобі та інших культур. Населення Кот-д'Івуару складає 23 мільйони, 50% якого випадає на молодь. Міністерство національної університету інтернічної освіти очолює мадам Канджа Камара. Освітня система в Україні поділяється на дві групи – формальна і неформальна. Система освіти Республіки Кот-д'Івуар. Формальна освіта. Дошкільна освіта від 2 або 4 роки, тривалість 3 роки. Початкова школа тривалість 6 років. По закінченню отримують диплом СП, сертифікат початкової школи. Середня освіта. Тривалість 7 років. По закінченню отримують диплом перший цикл навчання протягом 4 років ППС, ступінь бакалавра і другий цикл, 3 роки навчання, бак ступінь бакалавра. Технічна та професійна освіта тривалість 6 або 8 років, залежно від обраної спеціальності. Кожен варіант включає в себе 2 цикли. Перший цикл – 3 або 4 роки. Навчання диплом КАП. Отримують ступені технічні бакалавра або еквівалентні. Університетська освіта можна роботи освіти різні док, BTS, ліцензі, інженер, мастер, DA і докторат. Неформальна освіта виключає в себе навчання грамотності та ремеслу. На цьому слайді бачимо кількість шкіл, кількість класів, загальна кількість.